Робота Навпомацький Черкаський центр надання адміністративних послуг другу добу не має електропостачання. Відвідувачів приймати продовжують, але послуги надають не всі. Ірина Кубіда знає більше. Марія Юрівна прийшла до ЦНАПу по свої документи. Про те, що в установі світла немає, дізналась тільки на місці. Але жінці пощастило, їй вдалося отримати папери. Я думала, що не буде моїх документів готових, мені ніхто їх не видасть, тому що це зараз все комп'ютеризовано. Але мені все дали, те, що зроблено дозвільні документи. Я дуже задоволена своїм обслуговуванням. Так центр працює другу добу. Видають тільки готову документацію. Телефоном попереджають містян, аби ті не приходили. І хоч техніка стоїть, роботи з людьми не припиняють. Людина прийшла, показує свій пакет документів. Чого немає, ми говоримо, що це треба зробити, це треба докласти, ці треба ще завірити. Ну і так протягом цілого дня. Про проблему із ЦНАПом на загал розповів колишній заступник міського голови. Павло Карась прийшов туди зранку як відвідувач і обурився побаченим. Я був вражений, тому що сидить близько 50 державних службовців, які отримують заробітну плату, і вони нічого не роблять. Що говорити взагалі про будь-які інші справи, які відбуваються в місті, коли в місті не налагоджена вчасна сплата за електроенергію і просто простають кілька днів десятки державних службовців. На мою думку, на сьогодні міська влада, крім власних виборів, нічим більше не зайнята. Дуже прикро. Проблема зі світлом у ЦНАПі не нова, каже заступник начальника управління адмінпослуг Наталія Іващенко. Про можливість відключення їх попереджали не раз. І обіцянки стали реальністю. Вчора я не встигла навіть відреагувати, написати службову записку. Вимкнули світло і сьогодні зранку, і вночі я не могла поставити приміщення на сигналізацію. Відключили ЦНАП через борги перед енергетиками. У департаменті управління справами, який курує роботу ЦНАПу, кажуть, відповідальна особа Анатолій Стойко весь день вирішував питання з керівництвом. Повернути світло центру обіцяють найближчим часом. Ірина Куйбіда, Тимофій Ярмоленко, Віка Новини.